Ставищенська районна бібліотека – це коловорот подій, зустрічей, побувавши на яких можна дізнатися багато нового. Серед всього цікавого і активна популяризація народних свят, обрядів та традицій, які завжди в полі зору працівників храму мудрості і знань. Тож цікавому і колоритному народному купальському святу працівники бібліотеки для дорослих присвятили значну увагу. Завідуюча бібліотекою для дорослих Лариса Пацеля запросила разом почерпнути з народної пам'яті збережені купальські обряди та й сьогодні продовжити ці цікаві традиції. Це свято має особливу таємницю. Краса і таємниця цього свята надихали багатьох поетів, письменників на написання чудових творів. Ну, звичайно ж, найкраще описав у своїх творах цю таємницю наш геніальний письменник Микола Васильович Гоголь. До цього часу не розгадана таємниця Купальської ночі. Тож недарма уже багато століть український народ збирається в ніч з 6 на 7 липня, щоб відсвяткувати цей день і з надією дізнатися, розцвіте ж чи не розцвіте цієї ночі квітка папороті. З нагоди свята Івана Купала в районній бібліотеці презентовано книжкову виставку, де представлена література. За допомогою виставки можна дізнатись, з яких далеких язичницьких часів прийшло до нас це свято. Детальніше про історію самого свята, про традиції його проведення, про народність, загадковість обрядів розповіла бібліотекар Ольга Дишлюк. Головними героями свята є Купала та Марена. Вони уособлюють чоловіче та жіноче божества. Поєднання чоловічої та жіночої стихії породжує життя, яке на святі символізує гілочка верби. Називають її купайлицею. Присутніх зацікавило саме дійство свята – пошук цвіту папороті, спорудження вогнища, важливе очищення вогнем, тричі перестрибнувши його, та збирання цілющих трав і квітів, з яких робитимуться вінки. Бібліотекар Людмила Ященко навчала дівчат особливу увагу звертати на квіти, які вплітають у вінок на Івана. Була також розповідь про те, коли і де краще збирати квіти і в якій порядковості вплітати у вінок. Були й віршовані рядки, які відповідали тематиці заходу. Купальське вогнище бадьоро лиже вечір своїм гарячим полум'яним язиком. Стрибають в плак пари, взявшися за руки. Чи будуть разом, хай вогонь розсудить. Купайло із Мареною за суддів у цих гаданнях, змішаних з димком. А тріск той жвавий, то сюїта липня, хвала ярилу, що життя несе. Коли цвіте, буяє різнотрав'я, вбирає в себе сіль землі святої, стає чарівним і магічним все довкола. Травинка кожна, квітка, ті, що дівчата у вінки вплетуть, у невідомість і у синій вечір стрімкі чи тихі води понесуть віночки ті, у долю чи недолю, нехай ярило і вода розсудять. Тріщить вогонь, іскрить у вечір синій, стрибають пари, хай щасливі будуть. Ой, на Івана та на Купала, нічка чаївна настала. Дівчина і шкіті віночок спіла, до матінки їчки вона підійшла, над їчкою тихо схилилась, за тією віночок пустила, бо звідти здавна у нас таки є, хто міє зустрітися, що є. Зворушливий і має дуже велике значення у народному, красивому, романтичному дійстві, яке неодмінно відбувається на природі обряд плетення вінків, про що також розповідали та провели майстер-клас. Плетучі вінки просили краси і здоров'я, а невдовзі вже квітчасті віночки прикрашали дівочі голівки. Ними і довершували образ на Купала. Виготовляли також прикраси для обрядового дерева, яким цього дня виступає верба. Загалом у бібліотеці щораз намагаються формувати традиції, які поєднують давні із сучасною манерою виконання та професійною майстерністю.